Баскетбольний клуб «Говерла» зазнав поразки від суперника з Одеси. З невеликою перевагою в очках прикарпатців здолав дублюючий склад Южненського «Хіміка». Обидві команди виборювали першість у плей-офф за підсумками матчів чемпіонату України серед команд вищої ліги. Ваша команда проявила також характер, де-то, може бути, похуже вийшло в плані атаки, але дуже хороша команда, дуже багато хороших молодих. Видно робота тренера, робота клубної системи. Я думаю, що є определене майбутнє. В общем, тільки приємне впечатлення від вашого міста і від вашої команди. Боротьба на ігровому майданчику загострилася з першої хвилини матчу, зазначили тренери. Адже серед трофеїв – місце у четвірці кращих команд за підсумками першого раунду. Попри те, що «Ведмеді» виступали без зіркових гравців, їм таки вдалося вирватися вперед. Враження такі двоякі, скажімо так. По рахунку досить і вчора, і багато програли, але вчора така була гра, 14 разів мінявся лідер, 7 разів був рахунок нічийний, боротьба і вчора, і сьогодні, в принципі, не зовсім відповідає рахунку. Ми сподобалось сьогодні, в першу чергу, боротьба на щитах, хоча ми грали таким проблематичним складом, скажімо так. Але наші втрати і десь не якась сьогодні вже було більше якоїсь трошки впевненості в нашій молоді, але ще не вистачає їхніх якраз такої агресивності, особливо в нападі. В наступному турі «Говерла» знову зіграє на домашньому майданчику. Суперником підопічних Павла Піскарьова буде столичний БК «Київ Баскет-2». Віра Лучин, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.